Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Щось останні дні я розпочинаю своє відео з машини, але не встигла вдома. Трошки ми поспішали. Тож швиденько, бо треба на пошту було, так як сьогодні субота, то та пошта працює до 2 години дня. Якась не нова пошта, якась. Я не забуваю завжди назву її. Швиденько приїхали, але поки ми тут по своїх справах, ви можете подивитися відео, що ми робили зранку вдома. Сьогодні ось вирішили зробити роботу, яку довго відтягували. Ну, ми там трошки поляли. Це не наша деревина, сусідська, але ніхто там не живе. І, коротше, так, що вона і до нас, на наші провода, там інтернет і світло. І тут буває, як дуже великий вітер, воно свіркає, так сказати. Тож електрики щось проїхали, там пообрізали, то ні. А тут уже ми пообрізаємо, бо що чекати? Вона росте, росте, росте. Так, бачите, ця пилка ще працювала тут. А в нас ще є то електро, а це ось бензо. І, коротше, вона, ну, майже нова, просто вона така затягана вже, бо Максим її справляє, віддавав. Коротше, це Максиму батьки на день народження купили. Ну, в нас була, потім поламалася. А це ж новеньку вирішили купити. І ми нею, ну, майже зовсім не працювали. Вона в нас, я кажу, проклята якась, це капець. То одне, то друге, це Максим, ну, зробив щось, там, міняв. І це тільки що хотів завести там, пильнуть товсте. І дивіться, відірвав. Кажу, викинь її, кажу, вона для нас, я не знаю, якась точно що проклята. І це ж не руки з одного місця, він те все лагодить, все нормально. А з цією пилкою взагалі в нас не йде. Так що кажу, кинь її і до побачення. Все, тут закінчили, тільки тепер залишилося от позагрібати мені. Отак на кубку склали. Ну, як електрики. Електрики взагалі не складають. Обрізали і до побачення. Ми трошки склали, то я загрібу, а по весні треба або чимось її обробити, або вже коли маленькі, треба сікатором, бо ніхто не буде за нею дивитися. Так що тут роботу зробили. Так, забули он сокира і цей. Пилка. Що там? Ти нагадуєш, що воно тут лежить? О! Все, ось так її обчекрижили. Ближче підійшла. Максим взагалі казав її обрізати. Кажу, та ну ні, не наше. Кажу, так обрізали. Це ми вже не перший рік її обрізаємо просто. І все. Я взагалі не розумію, навіщо насаджувати дерева біля проводів. Ну, як є вже. Нам також нашу треба оцю буде обрізати. Це у нас тут яблуня, і вона така вже погана. Там, ну, бачите, якийсь стовбур. Треба обрізати, щось молоденьке залишити. Я її не хочу обрізати, бо в мене тут воно розсадник. Троянди в мене під пляшкою, тож, щоб був холодочок, бо влітку немає куди їх садити, вони так просто пропадають. Ну, сьогодні, до речі, ще заїдемо по троянди, з нами поділяться, тож будемо садити. У мене і так їх багатенько, але щось я так люблю трояндочки, що нехай вони будуть, їх багато не буває. Ну що, Макс цю дюралку зробив, але все одно вона не заводиться, тож може завеземо її в ремонт. Коротше, якась не та пилка в нас. Ну і що я сьогодні готувала? Ось плов такий. Ні, він розсипається, але не прям так дуже-дуже. Так, Сімбочка, не м'явкай, в тебе є що їсти. І борщ якось приготувала. Зараз покажу, ще пиріг робила. А тут пиріг ось стоїть. Розрізала подивитися, що там всередині таке, бо щось не підійшов так, як я думала. Але смачненький, я так шматочок спробувала. Це з гарбуза там. Пюре гарбуза, трошки кефіру і такий він ароматний. Зробила. Ну і капуста стоїть, кваситься. Це ще і доба не пройшла. Хай собі стоїть.
Ну і кухня наша, та що в будинку, бо пишуть, а який ж вам там ремонт робити? О, бачите, тут ще, ого, скільки роботи. Тут ця штука зроблена з брусків, там ДСП, ОСБ, як воно правильно називається. Така саморобна, так сказати. Ну, мені нормально. Я не скажу, що прям мені, ну, звісно, тепло тут, але ж немає шпалер таке. А готувати воно не впливає. Мені, до речі, подобається. Ну, це ж, звісно, ще не кінцевий варіант. На зиму ще тут шухлядки вішаються, переносяться. Шторка, то так. Більш-менш якийсь затишок трошки є. Тут ось холодильник, морозилка. Так що зима попереду, дай Бог, все буде добре. Будемо щось тут робити. Посуд намила, бо готувала ж їсти. Я коли готую їсти, в мене багато посуду намила, нехай сохне собі. А ще ми приїхали, щоб забрати маму чоловіка додому. Ну, вона сьогодні до нас приїде, так, зустрічати, так сказати, бо в будні дні маршрутка в наше село з Кременчука ходить, а у вихідні – ні. Ну, раніше ходило все, а це після повномасштабного вторгнення на вихідних ні. Тож ми зараз її заберемо і будемо їхати додому. У нас сьогодні хмарно, але я не скажу, що холодно. На вулиці гарна погода, гуляти. Ну що, друзі, ми вже вдома. У нас вже вечір. Ми поки дочекалися, ну нічого. Ми ще заїжджали, нам поділилися, з нами поділилися. Зараз покажу чим. Трояндами, щоб черенкувати. Я, правда, не знаю, чи можна їх ще садити, бо так пізно. Хоча як, тиждень різниця нічого не дає, бо я в тому році всередині жовтня займалася цим. Тож, думаю, піде. Тут багатеньке, тож велике вам дякую, я знаю, що ви відео дивитеся. Повпихаю, але це вже буде завтра. Зараз піду їх поставлю у відро і нехай вони стоять, а завтра разом з вами будемо цим займатися. Так, поки сюди. Що тут у нас ще є? Пилку в ремонт хотіли завезти, вже там все було закрите, тож не завезли. Ще дали листя капусти. Курям кури будуть дуже задоволені. Так що отак, оце там нехай лежить, то потім Максим дістане. Так що отакі в нас справи. Така у нас субота. Сьогодні на базар не їздили, то дві неділі ми їздили, показували вам ціни. А це нам нічого не треба, та й ціни зараз шалені, так що поки без базару. Ну а що, зараз будемо йти вже відпочивати. Дякую вам за те, що з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока вам.